Деякі країни Європи переживають сплеск захворюваності. Це Польща, Чехія та Словаччина. Подекуди доводиться вдаватися до жорстких обмежень. Натомість у Сполучених Штатах кількість заражень зменшується. Деякі штати послаблюють карантин. Легше житиметься уже Каліфорнії, Техасу та Міссісіпі. Президент Джо Байден уже виходить до преси з обнадійливими новинами. Коронавірус атакує Європу. У Польщі понад 15 тисяч випадків за добу вперше з листопада. Найвірогідніше, третю хвилю недуги спричинив британський штам. А в Словаччині відсьогодні жорсткий локдаун. З 5 ранку до 8 вечора можна виходити з дому лише у магазин, до лікаря чи на роботу. Слідкуватимуть за порядком поліція та армія. Ми збільшили кількість поліцейських на місцях і разом з військовими здійснюємо інтенсивні перевірки. Люди мають розуміти, що це необхідно через нашу епідемічну ситуацію і поводитися відповідально. Окрім того, у Словаччині уряд опинився на межі розпаду через купівлю російської вакцини «Спутнік Ві». 1 березня країна підтвердила придбання 2 мільйонів доз, що викликало критику серед політичних партій. Вони звинувачують міністрів у неналежних заходах боротьби з ковідом і погрожують вийти з провладної коаліції. 16 тисяч нових випадків за добу напередодні зафіксували і у Чехії. Лікарні країни перезавантажені. Важких хворих з Чехії почнуть приймати у Німеччині та Швейцарії. Тим часом у Франції думають, чи не посилити локдаун у столичному регіоні вже у наступні вихідні. Самі парижани скаржаться, що обмеження і без того вкрай суворі. Вони ледве встигають додому до старту комендантської години. Погіршує ситуацію і погода. Найближчими днями у Парижі обіцяють до 20 градусів тепла. Мешканці міста вже висипали на берег Сени. Порушників довелося розганяти поліції. Як і всі інші, ми хочемо розважитися. Нам набридла вся ця ситуація, і у вільний час ми хочемо вийти погуляти. Водночас на роботі ми розуміємо, наскільки складна ситуація з ковідом. Ці відчуття обурюють. А от у США кількість заражень зменшується. У Каліфорнії запрацювала частина громадських шкіл. У Сан-Франциско відкрилися кінотеатри і тренажерні зали. Ресторани можуть приймати відвідувачів всередині. Техас і Міссісіпі повністю відкрилися після карантину. Губернатор Техасу оголосив, з 10 березня скасована обов'язкова маска. Всі підприємства можуть відновлювати роботу. Президент Джо Байден вірить, що життя в країні зможе увійти у звичне русло вже до наступного року. Коли, на мою думку, все повернеться до норми, ми не застерігали від відповіді на це питання, бо ми не знаємо напевне. Але я сподіваюся, що наступного року ми повернемося до нормального життя. Та наголошую, це лише моя надія. І це залежить від людей, від їхньої відповідальності. Всього на коронавірус у світі захворіли вже понад 115 мільйонів людей. Подолав недугу 91 мільйон. Ірина Полотай, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.